Радіо UA Чикаго. Президент Китаю Сі Цзіньпінь запросив російського диктатора Володимира Путіна відвідати цьогоріч КНР. Про це він сказав під час зустрічі з прем'єр-міністром Російської Федерації Михайлом Мішустіним, пишуть пропагандистські ЗМІ Російської Федерації. Востаннє Путін був у Пекіні до повномасштабного вторгнення в Україну 4 лютого 2022 року. Також є інформація про те, що у НАТО бачили деякі ознаки того, що Росія просила Китай допомогти їй летальною зброєю у війні проти України. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Енс Столберг. Він зазначив, що поки в НАТО не побачили ознак того, що Китай постачає Росії летальну зброю, але є ознаки того, що Китай... що такий запит від Росії був і в Пекіні. Наразі розглядають цей запит там. Китай не повинен надавати летальну допомогу Росії. Це означатиме підтримку незаконної війни, попередив він. Крім того, Столберг зазначив, що триденний державний візит Сі Цзіньпіня свідчить про розширення взаємовідносин між Пекіном та Москвою. В свою чергу прем'єр-міністр Японії прибув з візитом до Києва. Очікується, що Касіда після зустрічі з Володимиром Зеленським висловить свою підтримку Японії і на відновлення України. Касіда був єдиним лідером G7, який ще не відвідав Україну до сьогоднішнього дня після вторгнення, нагадаю, Росії в лютому 2022 році. Також мали ще одного гостя. До Києва приїхав очільник МЗС Естонії Урмас Рейнслау. Провів зустріч із спікером Верховної Ради Русланом Стефанчуком, а також взяв участь у засіданні Ради. Ми обговорили підвищення ціни війни для Росії, включаючи введення додаткових санкцій проти Росії та зниження верхньої межі ціни на нафту, щоб уникнути обходу санкцій. Також говорили про шлях України до ЄС та НАТО, написав міністр у соцмережі. Також є новина про те, що в Угорщині заявляють, що не блокували спільну заяву країн Європейського Союзу щодо ордена на арешт російського президента-диктатора Володимира Путіна. Мовляв, повідомлення у медіа фейки. Про це в Твіттер повідомив держсекретар, відповідальний за міжнародну комунікацію та міжнародні відносини в Угорщині Золтан Ковач. Він назвав неправдивими повідомлення ЗМІ про те, що нібито Будапешт наклав вето на позицію ЄС щодо рішення Міжнародного кримінального суду про очільника Кремля. Угорщина визнала рішення МКС і не бажає його жодним чином коментувати. Проте, якщо високий представник чи будь-яка держава-член захоче зробити заяву, Угорщина не заперечуватиме, заявив Ковач. Видання «Індекс» написало, що Угорщина наклала вето на спільну заяву щодо ордена на арешт Путіна. Тому голова дипломатії Євросоюзу Жозеф Бюрель опублікував її від свого імені. Велика Британія надасть Україні снаряди зі збідненим ураном для «Челленджерів-2», заявила, власне, заступниця міністра оборони Британії Анабель Голді. Вони мають високу ефективність для ураження сучасних танків і бронетехніки, яку мають наші вороги. Україна може отримати систему «Патріот» раніше Міноборони США. Як зазначається, найближчими днями 65 українських військових закінчать навчання по використанню зенітно-ракетних комплексів, після чого їх доправлять до Європи для подальшої підготовки. Допомогло нашим оборонцям те, що у них були базові знання з управління системи ППО. Наша оцінка така, що українські солдати вражають і абсолютно швидко навчаються, сказав бригадний генерал Шейн Морган. Євросоюз перерахував Україні 1,5 мільярда євро, повідомила в Твіттер президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Це вже другий транш за цього року. Японія виділить 30 мільйонів доларів на нелетальне озброєння для України, заявив прем'єр-міністр Японії Фуміо Касіда після сьогоднішнього візиту Києва. Також 470 мільйонів доларів прем'єр пообіцяв для енергетичного сектору та інших галузей нашої промисловості. Повертаючись до новини про зустрічі лідерів Росії та КНР, є інформація, що відбувся поглиблений обмін думками щодо українського питання. Сі Цзіньпінь наголосив, що голоси за мир і розум в українському питанні наростають. Більшість країн виступає за деескалацію напруженості, за мир і переговори
та проти підливання олії у вогонь. Історія показує, що конфлікти зрештою мають вирішуватися шляхом діалогу та переговорів, йдеться в повідомленні. При цьому Сі нагадав, що Китай оприлюднив документ про свою позицію щодо кризи в Україні, виступаючи за політичне врегулювання кризи і відкидаючи менталітет холодної війни та односторонні санкції. Китай готовий і надалі відігравати конструктивну роль у просуванні політичного вирішення українського питання, вказується у повідомленні. Водночас, за даними видання, зі свого боку Путін заявив, що Росія цінує Китай за те, що він послідовно відстоює неупереджену, об'єктивну і збалансовану позицію, виступає за чесність і справедливість у вирішенні найважливіших міжнародних питань. В свою чергу президент України Володимир Зеленський, незважаючи на безмежне партнерство Китаю та Росії, хоче зберегти Пекін як інвестора, торгового партнера та потенційного посередника, а не відштовхувати його і ризикувати, що Сі Цзіньпінь схвалить постачання зброї Росії. Про це пише американське видання «Політіко». До повномасштабної війни Китай був провідним торговим партнером України, а також великим ринком збуту ячменю та кукурудзи. Він також вклав значні кошти в українську інфраструктуру, намагаючись уникнути розбіжностей із Китаєм, пише видання. Україна навіть утримувалася під час голосування в ООН за резолюцією із засудженням переслідування Китаєм мусульманської меншини уйгурів. Показово також те, що хоча в Євросоюзі і НАТО вкрай скептично поставилися до мирного плану Китаю, сам Зеленський сказав, що готовий залишити двері відчиненими для діалогу. Втім, погляд на Китай як потенційного миротворця викликав серйозні розбіжності. Багато хто зазначає, що головною метою Китаю є підтримка стратегічного союзу з Росією, а комерційні інвестори та імідж як посередник посідають друге місце. Дмитро, є коментар? Звісно, що Китай є важким партнером, якщо взагалі можна назвати Китай партнером, для України і взагалі для всього цивілізованого світу. Як буде з Китаєм, напевно, зараз задають питання не тільки в нас, в Україні, але і в Сполучених Штатах, оскільки і президент Байден неодноразово зазначав, що потрібно обмежувати себе від китайської продукції, від тісної співпраці з ними, але в той же час ми розуміємо, наскільки впливовою є економіка Китаю. І якщо, вертаючись знову ж таки до теми України і як нам буде з Китаєм, з одного боку, оскільки Китай висловлює таку симпатію до Росії, їде зустрічатися з людиною, яка вже на той момент була міжнародним злочинцем і була засуджена в Гаазі, дозволяє собі це робити, дозволяє собі пропонувати злочинцям, насильникам, цим потворам мирний план, і не їде в Україну. Китай ще ні разу не був, і представники їхні в Україні після початку повномасштабного вторгнення. Звісно, що реакція, напевно, логічно мала би бути не різко негативною, і будь-які дипломатичні відносини з Китаєм мали би бути припинені. Але ми розуміємо, що економічно нам це не вигідно. Економічно ми дуже зав'язані на Китаї, і вся продукція, весь і експорт, і імпорт є значною мірою залежний від Китаю. Особливо після війни, особливо після завершення цієї війни, нам потрібна буде допомога Китаю в відбудові нашої країни в плані підняття її економіки, тому що Китай займає леву частку всього світового ВВП, якщо так можна сказати, і це зараз економіка номер один. Так, є суперечки чи Америка, чи Китай, але план Китаю, який вони собі намалювали ще в кінці минулого століття, що до 25-го року вони будуть першою економікою світу, він, якщо не реалізувався, то майже реалізувався. І з такою країною, попри її комуністичні погляди, на жаль, через наше «не хочу», ми не можемо порвати відносини. Суто мій коментар. Можливо, знову ж таки, хтось не погодиться. Можливо, Наталя скаже свою думку. Можливо, наші слухачі дадуть свій коментар. Але Китай дуже і дуже нам поки що вигідний. Так, Наталя. На жаль, від Китаю залежить весь світ, і ми не виключення, тому розірвати стосунки – це дуже легко, але потім їх наслідки, на жаль, можуть бути дуже великими. Але дивіться, теж наведу приклад. Коли розпочалася війна ще у 2014 році, ми теж не розірвали всі стосунки з Росією. Так. Всі наші актори співпрацювали разом, російські актори їздили сюди, нафта, все інше, постачання різних продуктів. І до чого це призвело? До війни? Повномасштабного вторгнення. Тому, не знаю, я думаю, що і ми б і прожили без Китаю, в принципі. Ні?
Вадим, забув твій ліпший коментар до останньої фрази, хочу тобі сказати. Але, направду, ми прожили би без Китаю, та, можливо, прожили би, але якби вони нам не заважали, і в нас був би інший ринок збуту. Стосовно просто... То от золоті слова були стосовно того, що ми до повномасштабного вторгнення мали ж такі самі дипломатичні відносини з Росією, як зараз має Китай з Росією, і ми чомусь зараз вдаємось до того, що ми засуджуємо Китай, і ми це правильно робимо, але ми недостатньо засуджували себе ці всі 8 років. І дійсно потрібно починати з себе. Але Китай ми не можемо одні відкинути. Це має бути консолідація дій між всіма партнерами нашими, західними країнами, представниками західного світу і тими самими Сполученими Штатами. От якщо Сполучені Штати підпишуться під цю справу, якщо Джо Байден скаже: «Володя, ми разом, ми кидаємо Китай і будемо з тобою керувати всім світом», тоді та. Звісно, це жарт і фантастика, але... Знаєш, нам потрібно бути як Китай. Нам потрібно, щоб від нас залежав весь світ, тоді з нами будуть рахуватися. Так класно, коли нас поважають, коли нами пишаються, коли нами захоплюються, ставлять в приклад в плані, не знаю, сміливості. Але ще потрібно добитися того, щоб від нас залежав весь світ. І тоді ми дійсно будемо диктувати умови, які вигідні нам, перш за все, а всі інші будуть підлаштовуватися. Тоді нам треба, знаєш, що зібрати всіх наших айтішників, наших айтішних спеціалістів, і забрати закордонних компаній, а створити, напевно, в Україні якийсь такий, знаєш, головний штаб чи ще щось. От тоді, я думаю, будуть залежати від нас всі. От для цього Михайло Федоров пішов в Міністерство власне освіти, науки, інновацій, де він буде виховувати це покоління айтішників, які власне в нас наступні десятиліття візьмуть цей світ під власний контроль. В хорошому розумінні того слова. Так, а ми будемо йти на невеличку рекламну паузу. Почуємося згодом з нашими наступними блоками, які ми об'єднали. Це надзвичайні ситуації у світі, також місцеві новини і все інше, культура, спорт. Там є багато цікавого. Почуємось. Радіо UA Chicago.